Травень 14-го найманці та проросійські сепаратисти захопили Донецький аеропорт. Але українські добровольці повернули контроль та тримали оборону аж 242 дні, поки термінали не були вщент зруйновані. Вони вистояли. Не вистояв бетон. Кіборги – так називають незламних захисників Донецького аеропорту. Зеленки перед вами, як поняли, прийом. Броня, броня, я тут слышу. Їхній подвиг назавжди залишиться у пам'яті українців. Героям присвячують фільми, книги та картини. І благодійні концерти. Один із таких відбувся у Дніпрі. Усе й навіть більше для звитяги над Тордою. Така назва концерту при святі. На неї прийшов пан Юрій. Ми всі мешканці нашої держави, ми всі тут живемо, ми всі хочемо жити вільно. Тому будь-який захід, який спрямований на досягнення цієї мети, це дуже прекрасно. Концерт тривав 1,5 години. Серед програми були і гуморески. Козак Гець розповідає їх від початку повномасштабного вторгнення. Їздить по військовим частинам та підіймає настрій нашим захисникам. Людина почуває себе, що вона не забута, що про неї пам'ятають і вірять в неї, вірять в нашу перемогу. В українську. Тому сміємося, шуткуємо. А хто сміється, той не здається. Свою майстерність у бойовому мистецтві показав і козак Колобород. Він також із своєю програмою їздить до наших захисників. Ми як мост. Мост, який зв'язує два світи. Приїжджаємо туди, інший світ, приїжджаємо сюди, інший світ. І от ми тягнемо все добре туди. Ну, а все погано на себе беремо, щоб взяти і підтримувати. Крім концертної програми, влаштували виставку захисного спорядження від Козаччини до сьогодення. Один з шоломів – це з майданівця загиблого Ярослава Грабовського. Це все з Майдану. А далі – це Друга світова. Такі благодійні концерти неабияк важливі, говорять організатори. Так вони підіймають настрій глядачам і збирають кошти для військових. Треба пам'ятати, що війна почалася з 2014 року. А опором і символом героїзму – це наші кіборги. Необхідно проводити такі заходи з метою збільшення любові до України, збільшення військово-патріотичного виховання молоді, ну і взагалі для допомоги Збройним силам України. За вхід на благодійний концерт – донат. Так, організатори зібрали понад 7 тисяч гривень. Запевняють, кошти підуть на допомогу ЗСУ. Антоніна Чийко та Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».